господарів поля. Перевага, звичайно, не така вже тотальна, але саме команда Старт більше атакує, більше створює і більше забиває. Це вже як мінімум прекрасний гол дається забити на старті другого тайму. Подвоїть перевагу у рахунку господарів поля. Момент атак господарів поля. Перевага, звичайно, не така вже тотальна. Є назад. Переведення на лівий фланг. Тут достатньо вільного простору, до слова. Подача в штрафний майданчик. Вдало грають на випередження гравці Патріота. Не встигає до м'яча Паскаля, той віддає назад. Переведення на лівий фланг. Тут достатньо вільного простору, до слова. Проведення вперед, Жаб'як на Малецького, Малецький закидає вперед, і Місіці! Роман Малецький зараз, неймовірний гол! Проведення вперед, Жаб'як на Малецького. Подача є, зависає м'яч над воротарським, ну можна було пробивати, але таке враження, до кінця готовим був представник Патріота, саме Богдан Романов у цій ситуації. Ще одна спроба удару за меч, штрафного, і знову м'яч у сітці воріт. Що ж ти будеш робити? Ось так. Здавалось, подача є, зависає м'яч над воротарським, ну можна було пробивати, але таке враження, до кінця готовим був представник Патріота, саме Богдан Романов. Вячеслав Доманов своєю червоною карткою проносить надії, сподівання, що все може закінчитися краще. Сопко уникнув положення поза грою. Сопко! Вау! Нарешті таки забиває Сопко. І... Вячеслав Доманов своєю червоною карткою проносить надії, сподівання, що все може закінчитися краще. Сопко уникнув. Момент зараз у Гашика, Яковенко проти Рудого. Є підключення Банікова, Яковенко. Прокидає, пробиває, і Місіці! Місіці, Сергій Старошкевич помиляється в цьому епізоді і 3-0. Карпюк. Момент зараз у Гашика, Яковенко проти Рудого. Є підключення Банікова, Яковенко. Ніхто не зустрічає його, можна самотужки зараз пройти, що власне і робить. Підключення на правому фланзі. Дуб, прострільна передача, удар по воротах і м'яч у сітці 2-0. Стає рахунок зам'ятний. Ніхто не зустрічає його, можна самотужки зараз пройти, що власне і робить. Підключення на правому фланзі. We'll be right back.
Подача, Лук'янчук праворуч, на Дедаву. Дедава прокидає голкіпера, можна забивати, і Максим Дедава робить рахунок 2-1. Це гол Максима Дедави, і знову він підтверджує свою чудову, неймовірну форму. Подача, Лук'янчук праворуч, на Дедаву. Дедава прокидає голкіпера. Чергова втрата для Альянса і черговий прорив, м'яч у штрафному, удар! 3-1 стає рахунок у цьому поєдинку, ну Дніпро знайшов вже. Чергова втрата для Альянса. Досягає свого команда Stars, врешті таки скористались помилкою. І удар по воротах, м'яч у сітці, це 4-0, класно вдалося м'яч піймати на ногу, класно вдалося одразу пробити, дуже високий м'яч, замят. Пономарьову залишається м'яч, той пробиває і забиває в цьому епізоді. Альянс забиває черговий м'яч. О. Але все скидається на те, що саме... Ні, Пономарьову залишає. Хобитом, кидає вперед, на випередження там Павлюко намагався, передача на Савченка, Савченко, і м'яч сітці, забиває Кристал Талісман, Андрій Савченко, відіграв один гол. Хобитом, кидає вперед, на випередження там Павлюко намагався, передача на Савченка. Петрук, передача на Яковенка, віч на віч. Момент, добивання від Банікова, м'яч сітці. Показує на центр арбітр, рахунок стає. Петрук, передача на Яковенка, віч на віч.